Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Знепритомніла за кермом. У Дніпрі на вулиці 20-річчя Перемоги жінка на легковику врізалася в рейсовий автобус з пасажирами. Постраждала у критичному стані. Від маленьких реплік до повноцінних ролей. У Дніпрі особливі діти опановують акторську майстерність у інклюзивному театрі «Незабудки». На сцені їх адаптують до активного соціального життя і розвивають таланти. У Дніпрі готуються до масштабної благодійної барахолки. Організатори хочуть зібрати 613 тисяч гривень, аби придбати дихальний апарат та кисневий концентратор для Центру матері та дитини імені Руднєва. Імунітет до ілюзій. Дніпро долучився до форуму розвитку громадянського суспільства. На ньому атовцям розповідають, як створити власний бізнес. І тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині за попередню добу виявили 578 недужих на коронавірус, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в Україні сьогодні плюс 12 тисяч. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. І хоча одужавших більше, ніж ушпиталених, медиків непокоїть статистика. Найбільше хворих у столиці – Київській, Одеській, Запорізькій і Чернігівській областях. Також у міністерстві в черговий раз зазначили, у лютому планують розпочати щеплення від COVID-19. Вже ведуть переговори з компаніями-виробниками вакцин. Кажуть, за підрахунками, на вакцинацію українців потрібно понад 15 мільярдів гривень. Наразі уряд виділив 2,5 мільярди. В першу чергу ми повинні вакцинувати людей, які відносяться до групи ризику. Що це за група ризику? Це за професійною ознакою. Це люди, наприклад, всі медичні працівники. Медичні працівники, які зараз стали таким живим щитом між нами та між пацієнтами та коронавірусною хворобою. Наступне – це наші військові, які знаходяться в зоні проведення ООС. Це наші працівники Національної поліції. А у Дніпрі, за інформацією профільного департаменту міськради, протягом минулої доби підтвердили 287 випадків коронавірусу. Загалом нині хворіють 7894 людини. Більшість з них лікуються амбулаторно, понад пів тисячі у стаціонарі. Найкращий спосіб запобігти інфікуванню – це уникати впливу вірусу. Для цього слід дотримуватися простих правил. По-перше, ретельно і часто мийте руки, принаймні 40 секунд. За відсутності такої можливості користайтеся антисептиком з змістом спирту 60%. Не торкайтеся обличчя, особливо очей, рота та носа. Дотримайтесь фізичної дистанції 1 метр. Одягайте маску в громадських місцях. Обстежили, зробили ПЛР-тести, підготували до операції. Спеціалісти обласної лікарні імені Мечникова відвідали малюків у будинку дитини. Туди потрапляють діти, позбавлені батьківського піклування з усієї Дніпропетровщини. Нині там 105 вихованців. Подробиці дивіться далі. Соні 4 роки. У неї ДЦП та вади центральної нервової системи. Її мати пиячить, тому дівчинка у будинку дитини. Загалом тут 105 малюків. У кожного історії подібні. 15 малюків потрібно ушпиталити. Їм мечниківці провели ПЛР-тести, бо за правилами карантину до лікарні без тесту на коронавірус не беруть. Обстежили вихованців і вузькопрофільні спеціалісти. І неонатологи, і лор-врачі, і врачі-санологи, які проведуть максимальне обслідування. І найголовніший врач, який буде готувати дітей операції, це челюстно-ліцевий хірург, який буде ісправляти врожденне уродство. Це Ярослав. Йому 3, і мечниківці вже виправили його ваду – так звану заючу губу. Хірург Олексій Комок тішиться результатом своєї роботи. Та попереду, каже, ще кілька операцій. Встановлені функції дихання, встановлена функція прийому пищі, встановлені функції в будущем розмови. Загалом за 9 років опікування будинком дитини заючу губу та вовчу пащу мечниківці виправили 15 його вихованцям, говорить директорка спецзакладу Анжела Чучва. З 15 дітей 10 дітей перебувають у сім'ях.
завдяки тому, що ці оперативні втручання проводяться, а це далі є дорога до життя, повноцінного життя, тому що дитина сама годується і дитина розмовляє. Нині у Дніпропетровському будинку дитини мешниківці обстежили 25 малюків. Деяких заберуть до себе на лікування. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». 4-колісні помічники, 10 ключів від новеньких Рено вручили відділам виконавчої служби Південно-Східного міжрегіонального управління Мін'юсту. Автівки придбали державним коштом. У такий спосіб держвиконавців привітали з професійним святом, яке в Україні відзначають 17 грудня. Через карантин урочистості скоротили частину управління, що знаходиться у Кіровоградській та Запорізькій областях, вітали в онлайн-форматі. А от у стінах Дніпровського відділу відмінників виконавчої служби нагородили відзнаками. Нагородили ми 10 співробітників, 10 районів у Дніпропетровській області і один район у Кіровоградській області. Кошти, які були зароблені нашими державними виконавцями, вони, частина з них були потрачені на придбання техніки, частина на автомобілі. Наша повсякденна праця пов'язана з переміщенням по ділянкам. Державні виконавці їздять кожного дня до боржників, до підприємств, де працюють боржники, там перевірки бухгалтерії. Тому дуже було потрібно. Від маленьких реплік до повноцінних ролей знайти себе особливим діткам Дніпра допомагає єдиний у місті інклюзивний театр «Незабудки». Діти не просто опановують там акторську майстерність, на сцені їх адаптують до активного соціального життя і розвивають таланти. Театру лише 4 роки, але його вихованці вже стали лауреатами багатьох фестивалів. Батьки та вихователі мріють перетворити театральну студію на спеціалізований центр, де можна було б створювати повноцінні навчальні програми та допомагати з працевлаштуванням. Ніч перед Різдвом – четвертий спектакль, у якому грає Ігор. На імпровізованій сцені хлопець тренується двічі на тиждень. Розповідає, незабаром підкорить нову для себе роль – гоголівського Вакули. Ігор каже, інклюзивний театр став для нього другою родиною. І він мріє, щоб до них долучалися інші особливі діти. Тут я приобрел нових друзів, у мене нові емоції, у мене нові ролі. Я дуже багато ролей, таких, яких у мене в житті ніколи не було. Наприклад, зараз я кузнець Вакула, бременська історія. Я був розказчиком в чайці, я був мудрочайкою. Кожної репетиції на імпровізованій сцені займається зо 30 особливих акторів. Тут вони співають, вдосконалюють мову та працюють над пластикою тіла. І це важливо, бо зазвичай такі хлопці та дівчата ведуть неактивний спосіб життя, кажуть фахівці. А ще вони опановують акторську гру. Вона допомагає їм розвиватися емоційно. Батьки говорять, не впізнають своїх дітей. Вони знайшли в театрі нових друзів, стали більш відкритим у світу, разом відпочивають і святкують дні народження. Театральна студія – це частичка его интересной жизни. Вот сегодня мы репетировали, вдвоем получили массу удовольствия, он свою роль репетировал, у нас кое-что не получалось, там прорабатывали, ну, сталкиваемся со своими проблемами, ну, провели просто вместе, провели прекрасное время на своей репетиции. Живе спілкування та соціалізація. В інклюзивному театрі серйозним речам навчають через гру. Тому вихованці намагаються не пропускати жодного заняття. А їхні батьки та вихователі вже думають над тим, як допомогти своїм дітям знайти себе в майбутньому. Зокрема, мріють про хендмейд майстерню. Ми бачимо по інших стран, ну, інших городів, де, ну, ізначально це називається трудотерапія, да, коли люди как бы посредством труда ручного, вони, ну, приобретають якісь навики, наприклад, шиття для дівчат, да, для мальчиків це столярне діло. Ну, у багатьох таких там валяння шерсті, лепка з глини. Ну, тобто це речі, які, в принципі, вони розвивають моторику, вони, ну, как бы розвивають усидчивость. Прогрес помітно після кількох занять, кажуть батьки та вихователі особливих дітей. Вони стають більш впевненими і розкутими у творчому середовищі. Здесь ми займаємося артикуляційною гімнастикою, логопедичною гімнастикою, ми розвиваємо
развиваем речь, мы занимаемся правильной постановкой дыхания, мы поем, и это придает им уверенности. И мы прорабатываем в театре то, что хочется проработать в этих детях, да, уверенность в себе приобрести. Вже незабаром інклюзивний театр «Незабудки» переїде до нового приміщення, а наступного року він планує розширити горизонти. Педагоги вчитимуть дітей хореографії, образотворчому мистецтву та музиці. Альона Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі готуються до масштабної благодійної барахолки. На ній усі охочі зможуть купити якісні брендові речі, одяг, аксесуари та предмети інтер'єру за доступними цінами. Організатори планують зібрати понад 600 тисяч гривень. Гроші необхідні, щоб придбати дихальний апарат та кисневий концентратор для Центру матері та дитини імені Руднєва. Тільки цього року там отримали допомогу понад 8 сотень недоношених немовлят та майже 6,5 тисяч дітей з усієї області. Взяти участь у благодійній барахолці можна буде 20 грудня, вона з 10 до 19 за адресою вулиця Шевченка, 9. Самое главное – это прийти 20 числа на барахолку и купить там себе то, что понравится. Цены действительно сказочные, но сказочные не в плане большие, потому что многие говорят, сказочные – это, наверное, баснословные. Нет, цены очень приятные. По таким ценам вы действительно не сможете нигде ничего себе приобрести перед Новым годом. Благодаря каждому человеку, кто придет к нам на нашу барахолку 20 декабря, мы сможем собрать необходимую сумму. Помер міський голова Харкова Геннадій Кернес. Про це у соцмережі написала його дружина. У повідомленні йдеться, що Кернес помер від ускладнень, які викликав коронавірус. У Харкові оголосили триденний траур. Поки обов'язки мера виконує секретар міськради Ігор Терехов. Він має звернутися до Верховної Ради, аби та призначила позачергові в міські вибори. Це клопотання парламент повинен розглянути протягом 90 днів з моменту подачі. Тим часом колеги Геннадія Кернеса висловлюють співчуття родині померлого, написав пост і очільник Дніпра Борис Філатов. Он любив Харків, он жив їм. Он был сложным, резким, разным, очень крученным. После покушения единственное, что держало его на плаву в этом трагическом мире, это была его работа. Покойся с миром, друг мой. Знепритомніла за кермом. У Дніпрі на вулиці 20-річчя Перемоги легковик в'їхав в автобус. Як виявилось, водійці «Фольксвагена» стало зле. Жінка виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з автобусом. Обставини автотроші з'ясовував В'ячеслав Куліш. Нещасний випадок трапився вранці у 8 у Придніпровську. На вулиці 20-річчя Перемоги зіткнулися маршрутний автобус і «Фольксваген». Причиною аварії стала 42-річна водійка. За словами поліції, жінка за кермом втратила свідомість і виїхала на зустрічну смугу. Як з'ясувалося на місці події, водійка автомобіля «Фольксваген Поло» різко виїхала на зустрічну смугу руху і врізалася у автобус «Лоцман», який прямував в бік Самарської районної ради. Це пояснили свідки і сам водій. Коли патрульні прибули на місце події, то вони виявили жінку, водійку за кермом. Вона була у непритомному стані. Ні водій автобуса, ні пасажири, яких він віз, в аварії не постраждали. Кермувальник каже, все сталося так швидко, що не встиг зреагувати. Вилетіла на стрічку і все. Плохо стало жінці, мабуть. На великій скорості їхала. Ну, около 60, не больше. Вы успели, да, затормозить? Да? Да как я успел, если это произошло вот, просто вот, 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 вот так. Тут не успеешь ничего сделать. Жінку доставили до лікарні імені Мечникова. Наразі вона в реанімації у критичному стані. Медики кажуть, у постраждали забій головного мозку та чисельні травми. Наразі лікарі борються за її життя. Такі тяжеліші травми, вони... Как правило, проходит потеря сознания тяжелыми последствиями. Предстоит впереди множество операций для того, чтобы только восстановить ее функции, основные жизненные функции. И в настоящее время задача врачей – стабилизировать ее состояние для проведения последующих операций. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
З початку 2020 року Державна виконавча служба області стягнула з боржників майже 900 мільйонів гривень аліментів. Про це розповів начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Мін'юсту у Дніпрі Іван Легостаєв. Каже, аліменти отримали понад 50 тисяч дітей. Через суди доводиться стягувати гроші і за комуналку. Тут суми менші. Протягом року державники стягнули з боржників 51 мільйон гривень. Для цього взаємодіють з правоохоронцями та міською радою. Ефективно працює і система «Гарпун». З її допомогою затримують транспорт неплатників та тих, хто перебуває в розшуку. Через карантин виконавча служба області працює в онлайн-режимі. Найчастіше те, що треба нашим громадянам, це довідки різноманітні щодо стану виконавчого провадження, або щодо заборгованості по сплаті аліментних платежів, або щодо розміру, який стягується. Тобто всі ці довідки можна замовити в онлайн-режимі і також їх отримати, не звертаючись особисто до Державної виконавчої служби. Штрафи за порушення карантину від початку пандемії на Дніпропетровщині склали майже 9 тисяч адмінпротоколів за порушення карантинних норм. Працівники поліції та Держпродспоживслужби перевіряли дотримання протиепідемічних правил на ринках, у магазинах, транспорті, кафе та перукарнях. У разі відсутності масок та недотримання санітарних норм виписували штраф. На директорів та адміністраторів оформили понад 500 протоколів. Нині розмір штрафів за порушення правил карантину – від 17 до 34 тисяч гривень. Імунітет до ілюзій. У Дніпрі відбувся форум розвитку громадянського суспільства. Уперше захід відбувся у форматі всеукраїнського телемарафону, який об'єднав всі регіони країни. Основна тема, яку обрали для обговорення на Дніпровському майданчику – можливості для об'єднання атовців, гранти, соціальні проєкти, партнерство. Учасники ознайомилися з історіями створення ветеранських бізнесів, поспілкувалися з підприємцями та дізналися, як розпочати власну справу. Любе спілкування, де в процесі якихось дискусій можна прийти до якихось рішень або почути якісь ідеї, воно звичайно буде корисне. І після таких от форумів, як сьогодні, можливо, у когось знайдеться якісь ідеї розвитку якогось іншого бізнесу, напрямку якогось. В будь-якому випадку, мені здається, це буде корисно для тих, хто тут були. А хто це слухав, можливо, це буде так само стимулом зробити перший крок, перестати чогось боятися. Взагалі-то задача вияснити, що відбувається з ветеранським бізнесом. Чи може ветеранський бізнес бути якоюсь платформою для об'єднання зусиль громадянського суспільства, да? Яке соціальне навантаження має ветеранський бізнес, та що потребує саме ветеранський бізнес, якої підтримки зі сторони держави або зі сторони громадянського суспільства для того, щоб щось надавати у відповідь. Тут просто робочі моменти, щоб усі могли поспілкуватися з усіма і задати якісь тренди, да, якісь зміни, якісь пропозиції для того, щоб зрозуміти, що нам треба робити як ветеранам, да, в умовах сучасності. У Дніпрі 2020 став роком Олександра Поля. Це визначна фігура в історії нашого міста. Його діяльність змогла перетворити Катеринославщину з економічної пустелі на центр розвитку металургійної промисловості. Цьогоріч у Дніпрі провели серію заходів, присвячених цій постаті. Найвизначніша подія, вважають історики, знахідка справжньої могили першого почесного громадянина міста. На честь Олександра Поля місцеві автори уклали унікальний альманах та написали дитячі книжки. Персона Поля цьогоріч була настільки популярною, що у Дніпрі випустили понад 900 ексклюзивних марок із його зображенням. Поля, як я вже казав, це людина непересічна. Це людина, яка створила наше місто. І вшанування його – це один з базових аспектів формування історичної пам'яті містян, формування нашої міської ідентичності. З гальки та гуми у 20-му та 84-му дитсадках Дніпра пішохідні доріжки зробили за новітньою технологією. Таке комбіноване покриття безпечне для дітей та добре поглинає вологу. 850 квадратних метрів обійшлися міському бюджету у 1 700 000 гривень. За даними Дніпровської міськради, це трохи дешевше, ніж звичний асфальт. Якщо нове покриття не руйнуватиметься взимку, такі ж доріжки прокладуть і в інших дитсадках.
Это резиновое покрытие, это аналог спортивным покрытиям, которые имеют определенную сцепляемость с подошвами, да, и менее скользящее даже, чем все остальные покрытия. Дуже подобається дітям, воно дуже гарно миється, прибирається, і під час дощу ми помітили, що немає взагалі калюш, тобто воно все впитує і немає ніякої води, і діти можуть безпечно пересуватися. Перший день доставки подарунків у Дніпрі волонтери з резиденції Святого Миколая вже спакували сотні іграшок, солодощів, сувенірів та наборів для творчості. Сьогодні помічники Миколая вирушили з гостинцями до малечі. Посмішки щасливих дітей побачила і наша Вікторія Вахрушина. Останнє приготування, тепер можна рушати. У Дніпрі з фабрики Святого Миколая стартувала доставка подарунків. Розписані перші 8 маршрутів. У подарункових наборах – смаколики, іграшки, олівці та альбоми. Волонтери кажуть, враховували вік та стать дитини. Ми дуже сподіваємося, що дітям, по-перше, сподобається наш візит. По-друге, ми дуже сподіваємося, що діти приготували щось для Святого Миколая і покажуть щось, або віршик розкажуть, або якийсь танець нам покажуть. Першим, хто отримав подарунок від Святого Миколая – 11-річний Федір. Зізнається, чекав на гостинці від казкового дідуся з нетерпінням. А ти знаєш, хто такий Святий Миколай? Так. А можеш нам розказати? Це людина, яка була дуже відома у релігії, яка коли бачила взимку, що люди дуже сильно бідніють, вирішила зробити усім бідним дітям подарунок. І він проникав у дім і клав під подушку подарунок. У презенті зошити, ручки, настільна гра та цукерки. Подарунку зрадів. Так, мабуть, ви влучно вибрали ці подарунки, бо зошити дуже потрібні. Вони потрібні для того, щоб записувати свої враження, виявляти фантазію малюнками, карлюками. Приймає подарунки і 9-річна Софійка. Зустрічає помічників Миколая віршиком. Підготувала щось для Святого Миколая? Давай ми тебе послухаємо. Якщо любиш ти подарки, будь послушним цілий год. І подарок очень сладкий під подушку принесет. Поздно ночью і без стука Николай Святой заглянет. І тихонько убаюкав свій сюрприз тобі оставить. Дівчинка любить розмальовки, тому зраділа, коли побачила набір для творчості. Спасибо вам большое. І тобі спасибо, до свидання. Сотня волонтерів розвозять подарунки дітям з багатодітних, малозабезпечених сімей, родин атовців і просто тим, хто чекає на диво. Планується зробити до 20 грудня. Однак наразі на фабриці Миколая не вистачає водіїв і волонтерів. Ще наразі залишається неспакованими цілих 19 маршрутів. Тому ми запрошуємо все ще долучатися до нас і волонтерів, і водіїв з власними авто, для того, щоб кожна дитина, яка чекає на побічників Святого Миколая, у цьому році отримала свій подарунок і своє віро у диво. Щоб долучитися до доброї справи, достатньо набрати 096 933 4036. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпряни масово перетворюються на барист, а зароблені кошти направляють на благодійність. Акція «Добрий бариста» продовжує набирати обертів. Тільки за один місяць у Дніпрі зібрали понад 40 тисяч гривень на різні благодійні проєкти. Аби стати баристою, треба написати організаторам у Фейсбуці, пройти години навчання від професійних барист, а далі на годину стати до кавомашини. Усю виручку новоспечені баристи віддають на благодійність. Допомогу за притулкам, покупку медобладнання для лікарень, ліки для важкохворих. На даний момент вже 42 людини перетворилися на баристу, і це ще не кінець, бо черга записана на місяць вперед. І серед барист вже побували астрологи, філологи, журналісти, відомі телеведучі, топ-менеджери банків і навіть записаний один священник, справжній діякон.
Нескорені Дніпропетровщині здобули 9 медалей на всеукраїнських іграх атовців. Завоювали 3 золоті, 3 срібні та 3 бронзові медалі. Про це повідомили в управлінні з питань атовців облдержадміністрації. Цьогоріч через карантин ігри Нескорених пройшли в онлайн-форматі. В них взяли участь понад 60 бійців з 15 областей України. Вони змагалися у 6 видах спорту – легкій атлетиці, пауерліфтингу, стрільбі з лука, плавані, веслуванні на тренажері та велоспорті. Дніпропетровщину представили 20 військових, 6 медалей отримали криворожани, а ще 3 завоювали дніпряни. Долучитися до змагань могли ветерани, які мають інвалідність або поранення. Фуете навколо кіно. У Дніпрі пройшов благодійний вечір на підтримку Київського державного хореографічного училища. Зібрані кошти на друге життя головної балетної школи України поринула у світ танців і знімальна група «Відкритого». Благодійний вечір у розпалі. У залі чимало небайдужих. Всі вони прагнуть долучитися до прекрасного та допомогти Київському державному хореографічному училищу. Це ініціатива прими балерини національної опери Катерини Кухар. Ми вважаємо, що в даний час кожен повинен відгукатися, не бути осторонь і допомагати тим, чим хто чим може. Ми кінотеатр, ми можемо зібрати людей і показати чудовий фільм. Отак ми вирішили підтримати головну нашу балетну школу. Дніпряни мали можливість переглянути стрічку про тяжку долю балерини під назвою «Танцівниця». Презентували і кліп «Історія Дніпропетровщини в танцях». Я вирішила таким чином привернути увагу до хореографії, як до мистецтва, яке дуже виразне і не потребує перекладу. І його розуміють усі у світі. Це 5 мініатюр, які за допомогою різних видів танцю я, як балетмейстер, придумала. Це і народно-сценічний танець, і класичний балет, і сучасний танець. Київське державне хореографічне училище потерпає від недофінансування, а значить його не можуть капітально відремонтувати. Серед тих, хто вболіває за долю закладу, і його випускниця Олена Бадалова. Я дуже тепло вспоминаю роки, проведені в училищі, і тому, коли я узнала, що буде благотворительний вечір для збору средств помощь училищу. Естественно, сразу откликнулась, у меня не было как бы никаких других мыслей. И сейчас как раз тот момент, когда я вспоминаю свои, ну, о этих годах учебы. Поэтому і вважаю, що це дуже важливо. Дніпряни кажуть, розуміють, наскільки важлива проблема недофінансування балету та його розвитку в Україні. На самом деле, балету, танцам нужны средства, потому что зрелище это костюмы, это музыка, залы, отопление, не должно быть холодно, даже какая-то обувь, одежда, но на это все нужны средства, чтобы спектакль или какое-то зрелище выглядело, какое-то действие выглядело зрелищным, то это должно быть, ну, как бы красиво одета и выучена, и, в общем, средства нужны. Мне кажется, вообще балет – это интересный вид отчасти даже какого-то спорта. Это очень сложно, это очень болезненно, и мне кажется, что в Украине это нужно очень развивать и придавать к этому большие усилия. Усі кошти, зібрані на благодійному вечорі, передадуть Київському хореографічному училищу. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Беріть від життя найкраще, залишайтеся з відкритим. На все добре!